З дітьми основний напрямок – це вільна боротьба, спортивна боротьба. Займаємося з дітками з 4 років, з дівчатами займаємося окремо, старші групи окремо. Я їх сприймаю як рідних до себе, вони мені всі однакові, як дочка, син. Радію як за свого сина, за всіх. У нас були перший раз змагання в 2019 році, присвячені заснуванні спілки ветеранів та спортивному центру «Балу» та загибшим воїнам пам'ять моїм побратимам. На перший турнір я був дуже шокований, приїхало порядки ще 500 людей, дітей зі всієї України. Були з Молдови і були з Білорусі приїжджали. Я планую кожен рік, поки буду живий і спроможний, буду робити ці змагання. І в мене в думках ще багато змагань, які хочу заснувати. В частності є два хлопці, які навчалися в даному приміщенні, вони загинули. Зібрати кошти, щоб зробити гарну меморіальну дошку таке, і теж щорічний турнір. Почалася для мене вічна війна, це коли перший якийсь розрив, розстріл і ще щось таке. Про що особо вспоминати не хочеться. Нас з Хмельницького вивозили 36 чоловік, з цих 36 приїхало 34, два загинуло, провезли, на жаль, 200-ми, і один помер тут, а через тиждень. Служив в 128-й горнопіхотній бригаді, в 15-му окремому горнопіхотному батальйоні, був підрозділі розвідки снайперів. Бальцево попав вже, коли витягували техніку. Побиту техніку, підбиту, і це перший раз на Дебальцевському самоуправлінні попали під обстріл. Контакт, можна так сказати, як говорять воєнні. І далі вже пішло-поїхало. Після Дебальцева там розказували, що 128-ї бригаду прозвали «Волками», бо до останнього стояли, зубами трималися. І волонтери зробили такий прапор. Ну, себе героєм я взагалі не вважаю. Я просто пішов по своєму клику, по своєму зову, мабуть, не знаю. Або якісь ще якісь внутрішні, там, да, що заставило піти. Таке. У мене є дні такі патріотичні, коли в мене нахлине щось всередині, то ми сідаємо, я їм розказую там. Або у нас закон в залі, нема слова «не можу». Такого слова нема. Коли вони говорять слово «не можу», я їм розказую деякі моменти свого особистого життя, період війни, що таке слово «не можу», і трохи вони дивляться на це подумки. Слава Україні!